Шановні друзі, я радий вітати всіх разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Моє ім'я Юрій Бібік і пан Олександр Коваленко люб'язно згодився на інтерв'ю зі мною. Це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пан Олександр, радий бачити. Вітаю. Звичайно, топ-тема – це Іл-76, який був атакований в Білгородській області. Ну, по-перше, російські пабліки почали писати про те, що це зробила Україна. Навіть назвали комплекси Patriot або IRIS-T. Більше того, вони пішли далі і сказали про те, що на цьому літаку знаходилися полонені представники Збройних сил України. Нібито їх везли на обмін. Далі летів ще один літак, який нібито розвернувся і полетів. Українські медіа, справедливості заради, маємо сказати про те, що на свої джерела, посилаючись, повідомили, що це зробили ЗСУ, потім ці повідомлення відкоригували, але, що найважливіше, Міноборони України цю інформацію не підтверджує і не спростовує, там розбираються. Скажіть, будь ласка, що відбулося, на ваш погляд? Падіння Іл-76-го. Те, що там були відсутні українські військовополонені, це багато можна приводити доказів. Наприклад, військовополонених не перевозять літаками. Да. Їх перевозять або залізницею, або автомобільним транспортом. Військові полонені, коли супроводжуються в такій кількості, 65 чоловік, наприклад, вони не мають супроводження у вигляді трьох конвоїрів. Це будь-який офіцер Федеральної служби охорони, навіть російської, ну, він би зрозумів, наскільки це повна маячня, коли три навіть озброєні конвоїри супроводжують таку кількість полонених. Ні, це в рази більша кількість повинна бути. Окрім всього іншого, коли з'явилися перші фото падіння, з місця падіння цього Іл-76-го, то ми не бачили там тіл взагалі. MH17, давайте згадаємо, велика кількість рештків від самого фюзеляжу, але по всьому полю були тіла загиблих пасажирів. Згадаємо навіть історію з комерційним рейсом, на якому летів Пригожин, Євгеній Пригожин. І тоді навіть невеликий літак з невеликою кількістю людей на борту, і навіть тоді, коли були зйомки з місця падіння, були і тіла загиблих помітні. Тут більш ніж 70 тіл повинно було бути, але жодного на полі не було. Чому? Тому що усі, хто знаходився у цьому літаку, це екіпаж. 6 чоловік, які знаходились в кабіні. Кабіна, яка була зруйнована під час падіння. Тому і жодних тіл. Це фейк. Це фейк щодо перевезення. До того ж, найголовніше, літак не заходив на посадку в Білгородській області. Він злітав. Тобто, якщо ми говоримо про обмін, літак повинен був прилітати саме до Білгородської області, а не відлітати звідти. І як на мене, то це, ну, такий швидко відпрацьована інформаційна психологічна спецоперація від російських окупантів для того, щоб сам факт від того, що Іл-76 був знищений в повітряному просторі Російської Федерації, вже неважливо ким. Чи російською ППО, як це вони беруть зараз за такий собі тренд, говорити, А-50 збили, так це ми. Іл-22 збили, так це також ми збили. Іл-76, це також ми збили, це наше ППО працює. Скажіть, що вона не працює. Класно ж працює, але не українці. Це перший момент. А другий момент – це загальне звинувачування України у тому, що, мовляв, з західною зброєю вони вбивають самі ж своїх військовополонених. Отже, давайте не постачати цю зброю Україні, тому що вона її використовує невибірково та хаотично. Це все саме маніпуляції російської пропаганди, і не більш того. Знаєте, там вже закликають, я маю на увазі в Росії, подумати над тим, як в законодавчому полі, вибачте, присвоїти статус Україні держави-терориста. Уявляєте, до чого все йде? Ну, хай буде. Хай вони це собі. Ну і що? Ну, в них на законодавчому полі там Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, частина Росії.
В них на законодавчому рівні тимчасово окупований півострів Крим – це частина Росії. Що далі? Ну що тут такого? В них там в розшуку, там Буданов, Залужний. І що? Ну кому воно треба? Давайте так, ми коли приходимо до цирку, ми дивимось на блазнів. Для чого? Для того, щоб посміхатися. І все. Так, це небезпечні блазні. У тому і різниця. А все інше – це виключно ну, для їх внутрішнього, скажімо так, інформаційного простору. Де їх ці законодавчі акти, де це їх всі рішення можуть бути імплементовані? Хто їх може підтримати? Північна Корея? Як багато українців їздять в Північну Корею? Ні, я не виключаю, що там є якісь дуже цікаві персонажі, які там туди їздять. Але все ж таки, може підтримати Сирія. Ми багато бачили українців, які їздять зараз до Сирії. Тільки ті, хто там живе, у кого є сім'ї і так далі. Але я думаю, що вони багато хто з мізками, вони вже звідти втікли. А той, хто залишився, ну це відбиті люди, яких навіть українцями соромно називати. Так само і щодо Ірану. Навіть після того, як було знищено наш рейс, в Ірані. Вже тоді повинно було з'явитися якісь побоювання про те, що Іран, ну, взагалі, м'яко кажучи, не дружні до України. І навіть в 22-му році, коли перші іранські шахеди полетіли в бік України, ті українці, які там мешкають, живуть, вони повинні були замислитись, а чи нам там залишатися взагалі? Іран може підтримати цю ініціативу, також визнати Україну там терористичною якоюсь країною і все. Країни-вигнанці, вони зараз об'єднуються. У цьому небезпека. Але вони не є тим елементом, який загально в цивілізованому світі має якийсь вплив на цивілізований світ, окрім як методом терору. Олександре, ось це звернення від Державної Думи Російської Федерації, яке зараз готується щодо цього епізоду з ІЛом, воно може вплинути на західних партнерів у контексті постачання нам зброї, якщо росіяни будуть вміло, вдало використовувати історію про те, що літак було збито там Patriot або там Iris-T і так далі на території Російської Федерації. Це може якось вплинути? Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що ні взагалі. Це, скажімо так, елемент, який росіяни будуть намагатися, ну, по-перше, росіяни про що заявили? Вони заявили про те, що цей літак був збитий їх засобом протиповітряної оборони. Це перше повідомлення, яке надійшло. Потім було повідомлення, що там були нібито військовополонені. Зараз вони намагаються якось це змінити, перевзуваються саме в стрибку. Вони стрибнули і вже одразу почали перевзуватися. Ну це смішно виглядає і, скажімо так, чи це була російська ППО? Ну... Якщо це була російська ППО, які претензії до наших західних партнерів? Як на мене, ніяких. Якщо наші західні партнери, вони неофіційно дозволили нам використовувати свої засоби ураження по території Російської Федерації, ну окей, можете там звертатися до них, хоч лоба собі розбити оцей паркан, але результату не буде. Буде результат інший. У вас створюється під носом повітряна зона безпольотного типу. Ваші літаки не можуть літати в глибину території Російської Федерації на 30-50 кілометрів. І це, м'яко кажучи, як мінімум. Це багато про що каже. Білгородська область, Курська область, Воронежська область. Привіт. Долітались. Всі при чому. І ось він результат від цієї успішної СВО, яка йде за планом напередодні президентських виборів, так званих, на Росії. Що було станом в 21-му році, що вони мають станом на 24-те. Далі буде тільки гірше. О, як класно сказано, пане Олександре. Фінальне по цій темі, підемо далі. Чи може бути, Денис Казанський написав про те, що за його інформацією жодних обмінів там не планувалося? Це правда. І він допустив таку історію, що, можливо, росіяни спеціально це розганяють для того, аби вбити наших військовополонених і потім це все показати Україні. І таким чином і зірвати обмін, і вбити, ліквідувати чим більше наших ЗСУшників і так далі. Це може бути однією із версій?
Так, цілком можливо, але тоді треба буде їм якось дуже швидко розміщувати в зоні, де впав цей літак, тіла з відповідними пошкодженнями. Якщо тіла не будуть мати відповідні пошкодження, будь-які фото будуть доказом того, що вони були вбиті, закатовані. Тому для них це, я б сказав, і так, також таке коло, де вони не мають якогось виходу. Якщо вони на це підуть, ну, у нас набагато більше військовополонених російських, аніж у Росії українських військовополонених. Вони хочуть пропорцію, ми можемо зробити пропорцію. Один до двох, один до трьох. Ні, це не офіційно, я говорю, це я виключно від себе. Звичайно. Але все може бути. І вони повинні це розуміти. Це правда. Вчора відбулося засідання Рамштайн. І от що мене вразило із заяви. Україна у 2024 році отримає зброю, якої ще немає, і яка допоможе вражати війська РФ та їх логістичні вузли. Про це заявив представник Міноборони за підсумками зустрічі в форматі Рамштайн. Пане Олександре, що це може бути за зброя? Хто ж знає, про неї ніхто не сказав, що саме це може бути за варіація. Ні, є багато різної далекобійної зброї, яку ми зараз отримуємо від наших партнерів. Вона надходить від Великої Британії, вона надходить від Франції, від Німеччини в перспективі, більш ніж впевнений, але буде надходити. Ну і від США нові пакети допомоги, коли владнається оцей їх політичний колапс, який зараз на Капітолійському холмі відбувається. І вся ця зброя може ефективно працювати по повітряному простору, по сухопутному суходолу Російської Федерації. Ну, по повітряному простору там щось ми вже спостерігаємо, якісь події. А от щодо суходолу, ну, на аеродроми Російської Федерації поки що не прилітало, наприклад, атакам з бойовою частиною касетного типу, які більше ніж 900 суббоєприпасів, які з будь-якого аеродрому, ну, той самий Шайковки, наприклад. Вони створюють з неї там повний апокаліпсис сьогодні. Тому і це дуже важливо для нас. Ми можемо за рахунок цієї зброї впливати на їх близький та середній, умовно так кажучи, тил, тилову зону. Створювати ось такі зони, які вже не є тилом. І це дуже важливо в проекції впливу на їх логістику, на їх можливості нанесення ударів по території України, як тактичну авіацію, так навіть і стратегічною. І не тільки, багато чого іншого. Тому для нас це дуже важливо. Маю надію, що наші партнери це розуміють. Ну, добре, якби наші партнери ще розуміли, що у нас виникають проблемки, наприклад, з боєприпасами, тому що телеканал CNN повідомляє таке. Нестача боєприпасів в Україні стає дедалі гострішою. Кореспондент телеканалу побував на позиціях під Авдіївкою та Бахмутом. І, за його словами, різниця між російськими та українськими артилерійськими поставками, пане Олександре, 10 до 1. Один із екіпажів гаубиці «Паладін» сидів взагалі без снарядів, а коли їх нарешті привезли, виявилося, що це всього 4 димові боєприпаси. Про це повідомляє CNN. У нас реально починаються проблеми з боєприпасами. Але коли це може бути вирішено? Нам сподіватися на те, що криза політична в Штатах може в найближчий час завершитись? Або сподіватися, там, я не знаю, на конфіскацію російських активів, сплату за боєприпаси на заводах іноземних партнерів, передачу нам на європейців? Сподіватися на кого і на що, окрім ЗСУ? На все і одразу. Дійсно, ми зараз знаходимося на етапі жорсткої економії БК, на жаль. Причиною тому є, безумовно, ті події політичного характеру, які відбуваються в США. Але коли все буде вирішено, звісно ж, ситуація зміниться. Для нас питання зараз часу. Так, він не грає нам на користь, саме ця пауза, але ми є заручниками політичних усіх подій, які відбуваються, ну, безпосередньо в США. Безпосередньо там. Я скажу так, всьому є, звісно ж, якась своя межа. І те, що республіканці зараз, вони майже дотиснули демократів, я не вважаю, що це чесна гра, але ми є заручниками цієї гри. З іншого боку, ось який момент. Європа зараз, вона переналаштовується з гуманітарної допомоги в Україні
до мілітарної. Більша складова – це саме мілітарна допомога від Європи. Раніше було навпаки. Німеччина, хто б міг подумати, що в 2023 році Німеччина буде другою країною після США по кількості мілітарної допомоги Україні. Це після 22-го, коли Шольц, він там десь никався по всім куткам і намагався не висвітлювати, як людина, яка підтримує постачання Україні саме зброї летального типу, наступального навіть типу. Отже, переформатування загальноєвропейське, підписання угод з Великою Британією, великої угоди, як ніколи, з Францією, все це вказує на те, що зараз Європа, ну, у порівнянні з 22-м роком та у порівнянні з 23-м, вона переформатовується. Вони допомагали нам багато, але тепер будуть допомагати ще більше. А якщо нарешті закінчиться ось ця вакханалія на капіталістському холмі, то безумовно ми можемо собі тільки уявити, що буде в 24-му році. Але я не даремно говорив, що перша половина 24-го року для України буде в обороні цілком та повністю. І саме ці процеси політичні, вони також впливають, чому ми повинні бути в обороні. Не тільки за погодних умов і іншого. Саме в тому числі через те, що ми стали заручниками такої політичної ситуації. Пане Олександре, далі цитата. «Жопа повна, короче. Готовимся к худшому». Кінець цитати. Це закадровий голос, відео, на якому видно, як в місті Санкт-Петербург встановлюють С-300. А що случилось? Не допоможе. Скажу так, не допоможе. На який С-300? С-300, якби по Санкт-Петербургу прилітали, наприклад, крилаті ракети. Ну, да. Або балістичні ракети. С-300 не допоможе проти якогось малогабаритного об'єкту з бойовою частиною, там навіть 15 кілограмів або 20, який прямує, ну, на якийсь нафтопереробний завод, або термінал, або ще якийсь об'єкт енергетичної галузі. С-300 в цьому випадку не допомагає. Хоча дуже цікаве те, що саме С-300 може в такому випадку стати також жертвою цього малогабаритного об'єкту. Тому так, саме це і трапилось. Навіть Санкт-Петербург – це вже не тилове місто. Вони поки що повністю це на собі не відчувають, це тільки початок. Але що Бєлгород, що Санкт-Петербург, вони вже майже в одній і тій самій зоні, не тиловій. Оскільки не так багато часу, пропоную завершити розмову тему, яка стосується винищувачів F-16. Здавалося б, це вже, ну, слухайте, скільки можна обговорювати, але постійно, кожного разу, кожного дня там майже, з'являються нові і нові повідомлення. Ну, от, наприклад, Захід розраховує передати Україні перші винищувачі бомбардувальники F-16 та техніку для їх обслуговування у поточному році. Про це повідомила помічник міністра оборони США в справах міжнародної безпеки Селест Воландер. І здавалось би, ну, в чому новина? Але в мене виникає питання, скільки можна нас годувати у цьому році? Ми минулого року також чули, що у цьому році будуть F-16, а потім що в кінці минулого року будуть, а потім в першій декаді поточно 24-го. Слухайте, ну, в цьому році це дуже добре, але коли ж зрештою вони можуть бути? В цьому році. Ну, насправді, так. Розумієте, вони кожного разу нагадують про те, що ми отримуємо таке F-16, вони кожного разу підтверджують свою прихильність передачі Україні цієї авіації, саме цих зразків винищувальної авіації. І фактично вони будуть говорити це до того, допоки ми не отримуємо перший літак. Хоча, можливо, ми їх вже отримали, але ніхто про це не знає. Ну, це можна до конспірології про те, що російські літаки збиваються F-16, але знову ж таки жодного підтвердження цьому нема. Якби навіть були F-16, то їх би могли б якось відрізняти від МІГ-29 або Су-27 за рахунок РЛС та іншої їх повітряної розвідки. Але вони будуть і надалі це говорити, але літаки-то ми отримуємо в будь-якому разі і будемо використовувати згідно з їх функціоналом.
Олександре, дякую вам за це інтерв'ю. Завжди дуже професійно. І спасибі, що мудро розставляєте акценти в рамках тих тем, які я пропоную нам з вами до обговорення. Бережіть себе, будь ласка. До наступної зустрічі в подальших ефірних слотах. Дякую. Дякую вам. До зустрічі.